Поняла. Ну, я вам дуже дякую, що ви знайшли час під час таких напружених 2 тижнів. І, звісно, ми розуміємо, що це дуже складний процес. І, власне, хочеться вас питати, як готуєтеся до того виступу? Насправді все залежить від того, що ви маєте на увазі під підготовкою. Під підготовкою спічу, тобто виступу – це одне. Підготовка позиції – це зовсім інше. Спочатку готується позиція, вона викладувалася в нашому меморандумі, викладалася. Потім, коли ми отримали заперечення від росіян, в нас ще було по Морській конвенції 2 документи, які ми подавали. По фінансуванню тероризму і расової дискримінації – 1 документ, який ми подавали свою письмову позицію. А вже потім триває робота по підготовці всіх позицій, які використовуються нашими адвокатами під час слухань. І на базі їх позицій вже готується моя доповідь як агента, бо я маю представити повністю, а вони вже розкладають по деталях. Ну і звичайно, що підготовка вже моєї доповіді – це вже творчий процес, який іноді триває добами, для того, щоб підготувати, по-перше, її змістовно, по-друге, щоб вона була виважена з точки зору того, щоб не можна було ні за що зачепитися і використати проти нас, оскільки в кожній конвенції є свої особливості. Ну і по-третє, вона має бути емоційною і створювати певне враження, яке ми хочемо донести до арбітрів і до суддів. Ну, тому це доволі складний, багатофазний процес. Що найважче, сам процес підготовки промови? Ми розуміємо, що підготовка позиції – це роки. А от як ви готуєтеся до виступів? І от що найстрашніше в виступі? Оцей момент, коли ви виходите на трибуну, починаєте говорити в обличчя 15 суддям, як міжнародному судді ООН. От що найважче? Насправді, я вже це сприймаю як фінальний акт. Тому що найважче було ці 5 років вести всі ці справи. Оскільки всі хочуть отримати результат сьогодні, а ще краще вчора. І так, щоб нічого не робити, і було голосно, і всі бачили, які всі кльові. Але так не працює в міжнародному праві. Тому 5 років ми готувалися, ми виробляли позиції, ми сперечалися, у нас були сутички з юристами, ми доводили свою позицію, ми відстоювали свою позицію з нашими професорами, вони брали до уваги наші факти. Ну, тобто не буває ідеальних ситуацій. Завжди є якісь питання, завжди є якісь проблеми, пов'язані з реалізацією будь-чого. Тим більше міжнародного права. Воно, знаєте, має бути синергія в команді. Бо якщо синергії немає, то команда не може працювати. Тому, коли ми збираємось всі разом, ми, ну, фактично витрачаємо час на проговорення більшості питань. А вже потім, після того, як все це проговорено, вже викладається письмово. Тобто, коли ти виходиш вже на трибуну, в тебе є, ну, як внутрішній сценарій того, що ти хочеш донести. Звичайно, що всі хвилюються. Особливо всі хвилювалися в міжнародному суді ООН. Тому що, коли звучить це «Лякур!», ну, тобто, внутрішньо відчуваєш, ну, такий пресинг на собі. Ну і звичайно, що самим важчим був, мабуть, перший виступ ще в 2017 році. Вже зараз воно просто, ти розумієш, як дихання працює, як треба ставити наголос, як розподіляти сили протягом виступу. Ну, а перший раз, звичайно, було дуже важко. Де зараз вам комфортніше або простіше, в міжнародному суді ООН, чи коли виступаєте зараз вже по справі, так би мовити, моря? Ну, в міжнародному суді ООН я бачила, що хвилювалися навіть наші професори, які там виступали вже не один раз. Там просто сама атмосфера, вона настільки... кожний студент права колись думає про те, як це виступати в міжнародному суді ООН. І всі це сприймають як таку легенду. Справ було небагато, вони всі відомі. Ну і коли ти виходиш на трибуну, звичайно, що ти розумієш, що це те, що йде в історію права.
І все, що відбувається, це також складається історія цього права. І вже потім тебе будуть цитувати і наводити докази на підставі того, що ти викладаєш. Тому, звичайно, що в Міжнародному суді ООН воно більш хвилююче. Хоча я не можу сказати, що менш відповідальна, наприклад, в арбітражі. Просто сама атмосфера, вона інша. І тут ти бачиш, там 5 осіб перед тобою сидять. Ти розумієш, да, що вони всі фахові юристи, всі професори, всі спеціалізуються на міжнародному праві, міжнародному морському праві. І ти розмовляєш з ними їхньою мовою, зрозумілою їм. А коли перед тобою сидять 16 шановних похилого віку людей, ти розумієш, що в них різний бекграунд, вони з різних країн, вони представляють різні школи права, і вони є франкомовні, є англомовні, є ті, які взагалі іншими мовами краще володіють. І донести все до них набагато, мені здається, важче. Плюс Міжнародний суд ООН, він є більш консервативним. І вони створюють традиції і дуже прискіпливо відносяться до всіх традицій, які там є. Тобто, що можна говорити, що не можна говорити, як мають поводитися адвокати. Це ціла стратегія адвокатська. І саме через цю традицію ми подавали 90 кілограмів, ні, ну, тобто друкованих. Подавали це не через традицію. Ми подавали це тому, що в нас складна справа з точки зору доведення. І з точки зору того, що вперше Міжнародний суд ООН слухає, наприклад, конвенцію про застосування і інтерпретацію конвенції про заборону фінансування тероризму. Тому немає ще практики. І зважаючи на те, що практики суду немає, ми виходили з того, що ми маємо надати суду найбільшу широку можливість для вивчення доказової бази. А чи можна було подавати якусь частину документів, наприклад, на флешках? Чи вони вимагають саме друковані варіанти? Міжнародний суд ООН вимагає якраз певної кількості друкованих варіантів, плюс іще й флешки. Тобто флешки там були, на них також багато інформації, але судді працюють з друкованими примірниками. Тому все це їхало, друкувалося, і для нас це була шалена операція. У Франції, так? У Франції все це друкувалося, бо незважаючи, в принципі, на те, що ми думали, що у нас забагато часу на підготовку, звичайно, що все вийшло в останні часи, тому що там десь щось хтось ще не допідписав, хтось ще не подав. Ну і у нас було дуже багато роботи, пов'язаної з експертами, з залученням різних людей до підготовки, до аналізу матеріалів. Ну, тобто все це узагальнити і потім вже видати як не просто кількість матеріалу, а як всю історію, яка розкладається, це вимагало і часу, і багато зусиль. Чи бувають якісь курйози, або там, може, є якісь ще забобони, там, зайти в суд там, з правої чи з лівої ноги, або там, може, під час лету загубився багаж? Курйозів у нас буває багато, і ми дуже вже спокійно ставимось до якихось проблем, пов'язаних з багажем і з якимись там технічними проблемами перед засіданнями, особливо перед винесенням рішень, тому що ми вважаємо, що якщо перед цим щось погане трапляється, то буде нормальне рішення. А що стосується забобонів, я взагалі до цього скептично ставлюся і вважаю, що цим ще завантажувати своє життя, то марна трата часу. По вас ніколи не скажуть, що ви хвилюєтеся, чи там ще щось сталося. Ви, не дивлячись на те, що приходите в суд, ви виглядаєте, у вас дуже жіночний образ. І я помітила, що ви постійно в шаликах. І, наприклад, в Гамбурзі ви теж були в шалику, і тоді всі аплодували рішенню. І ці світлини, де всі обіймаються, вся команда, от
той шалик, він для вас тепер щасливий, особливий, і в ньому ви будете, можливо, прийдете на рішення Міжнародний суд ООН? Ну, насправді в мене немає такого відношення до шаликів, щасливі, нещасливі. Я більше працюю з образами, чим з шаликами, як такими. Тому якщо шалик додає щось до образу, то я використовую шалик. Але такого, щоб я тільки з шаликами ходила, такого немає. Просто у чоловіків є краватки. Вони трошки додають кольору в чоловічий костюм. А жінкам, ну, просто для стилю необхідно також додавати якісь кольори. І для мене це шалики. В четвер ви були в костюмі без шалику. Не пасував. Власне, про виступи росіян. Що було найбільше от вам чути важко, тому що там чути про МН-17 або про те, що ЛНР, ДНР – це не терористичні організації, тому це не підпадає під конвенцію, або там про той же Крим і те, що татарам взагалі зараз живеться краще, і Україна про них згадала тільки після 2013 року. От це все чути важко, от як вам? І що найбільше вас, так би мовити, зачіпає під час слухань? То, що ми чуємо тут, це нічого порівняно з тим, що ми чули на переговорах, які не записувались. І там ми слухали і про поїзди дружби, і взагалі про фашистів, і про знищення малюків. Ну, тобто все це було частиною нашої роботи. Коли вони зараз говорять про те, що ми проводили переговори not in a good faith, тобто без бажання досягнути якогось спільного розуміння, то вони не пригадують, мабуть, скільки ми всього чули від них, від їх агентів. Ну і як, наскільки це було важко саме з точки зору того, що ми чули і як проходили ці переговори. Тому в суді, ну дійсно, в 2017-му, коли вони розповідали про зброю в шахтах і МН-17, який був збитий незвідомо ким, це було, ну, воно було з одного боку важко, а з іншого боку, я впевнена, що це мали почути судді. А щодо MH17, вже наступного тижня має бути велика новина, збирається конференція, і це вже буде оголошено якісь нові подробиці справи чи вже дата? Я думаю, що ми почуємо багато чого, і я думаю, що голландці вже на завершальній стадії. В них є і запит внутрішнього суспільства щодо завершення розслідування. Ну і вони вже досягли певних результатів, які будуть оголошені. Крім того, на наступному тижні ми почуємо ще і додаткову інформацію від Білінкет, бо вони зазвичай в паралелі йдуть з відкриттям своїх розслідувань. Як на вашу думку, коли може бути суд по МН-17? Ну, всі необхідні підготовчі дії вже зроблені. Вже є угода, вже є фінансовий меморандум, гроші всі повиділяли, фінансові ресурси на проведення судових засідань вже є, процедури, все прописано, тобто всі чекають просто на завершення кримінального розслідування. Ну і я дуже шаную голландців за те, що вони не виходять перед тим, як завершити розслідування, не кажуть, що все. Вони вже все знають, як ми це робимо. А вони тільки після того, як впевняться, що в них все повністю підготовлена і позиція железобетонна, тільки вони тоді виходять і говорять щось, що вони вже знають, напевно. І зараз процес не починається, тому що з'явилися нові свідки в справі? Ні. Вони завершують всі кримінальні процедури, необхідні для передачі справи в суд. Росіяни щось знають про якісь подробиці? Я думаю, що росіяни, напевно, вже знають про результати розслідування. Крім того, їм пішов запит на правову допомогу, на який вони, наскільки я знаю, досі не відповіли. Тому думаю, що їм є за що хвилюватися. Не можу не спитати вас про ту пропозицію, яка робилася новою владою, я маю на увазі президента. Чому ви вирішили не йти в адміністрацію президента? Я все написала у себе на сторінці в Фейсбуці, мені немає чого додати. А на яку позицію ви погодилися? Справа не в позиції, я також про це написала. Справа в тому, чим ти займаєшся і що тобі приносить задоволення, де ти можеш найбільше бути корисною.
А хто, на вашу думку, міг би очолити МЗС? І чи погодилися б ви на цю позицію? Фахове право і відповідна людина, яка розуміє, що таке робота міністром закордонних справ. Бо це дуже важка робота. І я знімаю капелюха перед Павлом Анатолійовичем, який 5 років був міністром. Це неймовірно важка робота. Ви погодилися б на таку? Я? В житті буває багато викликів, але вони мають бути вчасними. Завтра останній день слухань і вже закривається другий раунд. Як будете завтра, яка буде головна лінія у вашій позиції завтра, завершальній? Ну, у нас є декілька заперечень росіян, які вони виставляють як основні, це заперечення щодо того, що в них є право на Крим. І друге заперечення основне – це те, що на Азовське море Керченського протоку не розповсюджується Міжнародна морська конвенція, оскільки вони вважають, що це історичне внутрішнє море. І що ніщо не може їх позбавити права самостійно встановлювати норми і правила в цьому морі. Ну, крім того, вони говорять, що якщо це не Крим, не їх, то тоді діють їх заперечення по військовій діяльності. А якщо не по військовій, то тоді по правоохороні. Якщо не про правоохороні, то тоді це взагалі мав бути інший арбітраж. Ну, тобто є ціла купа їх заперечень, яких дуже багато, вони їх висунули всі. На випадок, якщо одне не спрацює, то може інше спрацює. Тому ми будемо фокусуватися на двох основних застереженнях, їх не застереженнях, а їх зауваженнях по юрисдикції. Ну і говорити про те, що фактично вони самі признали сьогодні в фінальному виступі їх агента, що неможливо не помітити, що у нас є спір, і що для того, щоб розібратися в цьому спорі, треба перейти до розгляду спору по суті. Якщо я не помиляюся, то там є судді, які були в Німеччині. Так, троє з п'ятих, з п'ятьох. Як ви думаєте, вони вже як налаштовані? Читається по їхніх обличчях, що вони готові підтримати Україну? Ну, насправді це люди-професіонали. Вони оцінюють не з емоційної точки зору те, що вони чують, а з точки зору застосування права. Тому для них, мабуть, буде важливо саме те, як Росія виконає наказ Міжнародного морського трибуналу. І це може впливати на їх рішення щодо подальших дій. Водночас ми бачили, що професор Пілє, наприклад, він може навіть залякувати суддів, кажучи їм, що якщо ви прийняте рішення не на користь Росії, то Росія його не буде виконувати. Ми боремося за те, щоб Росія повернулася в рамки правового поля. Тому що міжнародне право саме створювалося для того, щоб забезпечити рівні умови для всіх країн. І якщо хтось, особливо чи постійний член Ради безпеки ООН, порушує свої зобов'язання, то це становить велику загрозу для міжнародного права, для системи права цілком, взагалі. Звичайно, що порушує не тільки Росія, і ваду міжнародного права дуже багато, так само, як і у системі ООН. Але думаю, що по відношенню до Росії вже всі втомилися від постійних маніпуляцій в праві. І всі ставляться доволі жорстко до необхідності повернення Росії саме в рамки міжнародного права. Ну і зараз ми працюємо ж по реалізації саме наказу Міжнародного морського трибуналу по нашим морякам. І я думаю, що в найближчому майбутньому ви побачите, як ми його будемо реалізовувати на майданчиках ООН. МЗС вже направило звернення до Росії з питанням, коли ми можемо забрати наших моряків і наші кораблі. Відповідь є? Відповіді немає. 25 червня вони мають подати звіт про те, як вони виконали цей наказ. Ну, а після того у нас вже є план, як забезпечити подальший тиск для того, щоб вони виконали цей наказ. Но поки я про це говорити не буду. Яка ви поза судами?
З курчавим волоссям. Ні, ну це жарт, але частково жарт. Насправді, мені дуже допомагає те, що я можу тут протягом цих безкінечних днів займатися поряд в залі і підтримувати фізичну форму. А взагалі я дуже хочу вже відключитися від цього і хоча б на якусь кількість днів полишити всі процеси. Дякую вам дуже. Дякую вам.